Дельта лютує. Україна купує медичний кисень у сусідній Польщі. У кількох областях переповнені ковід-лікарні, а червона зона розширюється. Які ще регіони почервоніють? Довгоочікувана перемога. Після 7 років судових спорів в Україну повертається скіфське золото. Що серед експонатів і коли та куди привезуть скарби? Немовлята на експорт. В Україні викрили схему продажу дітей за кордон. Хто налагодив таку торгівлю і скільки дітей стали жертвами? Уже не депутат, але ще тимчасово канцлер. У Бундестазі Ангела Меркель уперше за 30 років сіла в ложі для гостей. Чому і як довго вона ще вестиме справи канцлера? Любов понад усе. Японська принцеса, попри низку скандалів, вийшла заміж за звичайного юриста та позбулася титулу і грошей. Де відбулася церемонія і чи був серед гостей імператор? Про головні події України та світу дізнаєтеся у подробицях. У студії Тетяна Логунова. Вітаю. Хворі не мають чим дихати. У ковідних лікарнях Чернігова вже майже не лишилося кисню. Про це повідомив гендиректор 2-ї міської лікарні Владислав Кухар. Ситуація у медзакладах напружена, адже постачальники обіцяли привезти кисень ще вночі, але його досі немає. Критична ситуація в Миколаєві. У 5-й міській лікарні без кисню залишилося 300 пацієнтів. Наразі до медзакладу звозять вільні кисневі концентратори з усього міста. Бракує кисню і в Одесі. Люди звертаються по допомогу до волонтерів. Хворі стають у черги на концентратори. А на Херсонщині, де найскладніша ковідна ситуація, за словами медиків, кисню залишилося на 2 дні. Лікарні області щодня використовують майже 15 тонн кисню. Глибоке почервоніння. Відсьогодні локдаун запровадили ще у 2 областях – Рівненській та Миколаївській. Тож у червоній зоні нині 8 регіонів. Зараз ви бачите їх на екрані. Це означає, що тут діють суворі обмеження. Ресторани, спортзали, театри, торговельні центри закриті. Транспорт теж не для всіх, але перепусткою в нормальне життя є ковід-сертифікат. Вкрай актуальним він стане і для жителів ще 5 областей, які на порозі почервоніння. Які це регіони, розповів міністр охорони здоров'я. На найближчому засіданні Державної комісії техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій буде прийнято рішення про переведення в червоний рівень епідемічної небезпеки ще 5 областей – Житомирської, Луганської, Львівської, Хмельницької та Чернігівської. Також червоний рівень залишається на території Дніпропетровської, Донецької, Запорізької, Одеської, Сумської та Херсонської областей. Загалом це вже буде 13 областей в червоному рівні епідемічної небезпеки. Як живуть люди в червоних зонах? Чи штрафують порушників карантину? І чи справді ковід-сертифікат відчиняє усі зачинені локдауном двері? Наші кореспонденти проінспектували 2 області, які почервоніли сьогодні – Рівненську та Миколаївську. Результат їхньої перевірки дивіться далі. Перший день червоної зони в Миколаєві. І попри очікуваний хаос, із транспортом жодних проблем. Нормально добираться, нормально. Болезнь очень тяжелая, надо прививаться. У меня есть сертификат. Да, я уже привита. Люди преспокойно ехали, сидя в транспорте. Все работает. Водії маршруток запевняють, працюють за усіма правилами. Обрабатывается все антисептиком, перевозятся только сидячие места. Работать труднее, ну, я считаю, что надо соблюдать меры предосторожности. Носити маски, прививатися. Охочих зробити щеплення в Миколаєві щодня більше. Від вихідних у пунктах вакцинації ажіотаж. Хочеться посещати магазини, кафе, тому потрібно зробити. Так, я планую, тому хочу зробити прививку. Уперше за період пандемії в червоній зоні дозволили працювати непродовольчим ринкам. Утім, за умови, що всі продавці та покупці вакциновані. Сразу проверила начальство. Вышли только те, кто вакцинированный. У меня никаких проблем, потому что у меня сертификат вакцинации, 2 щеплення зробив. По всьому місту працюють ревізори, поліція, Держпродспоживслужба та представники місцевої влади. по перевірці об'єктів господарювання, які надають послуги у сфері громадського харчування, у сфері розміщення осіб, тобто це хостели, готелі, магазини, бари, кафе, торговельно-розважальні заклади. Наша знімальна група разом із такою мобільною бригадою відвідала кілька магазинів. У вас сертифікат є? Схожий? Схожий, у мене теж є. У вас теж є? Так. Будь ласка, продемонструйте нам. Зараз продемонструємо. Як ви дотримуєтесь правил карантину. Мій зелений сертифікат. Всіх перевіряєте? Я перевіряю тільки з сертифікатом і тільки при наявності сертифіката може заходити до мене. Та деякі заклади все ж таки працюють без необхідних документів. Особисто у вас про вакцинування є? Ні. А чому ми працюємо? Те, що вони працюють на винос, це добре, але самі працівники не мають сертифікатів про вакцинування і вони не можуть працювати. Поліція не має повноважень зачиняти заклади. Поліція має повноваження скласти протокол про адміністративне правопорушення. Вийшли поліцейські на рейди і в Рівному. У мене є довідка про те, що я перехворіла. Придивіть дану довідку. Перевіряють як працівників готелів, ТРЦ, кінотеатрів, спортзалів, так і відвідувачів. Я готувалася завчасно, як тільки почали вакцинувати українців, я відразу пішла вакцинувалася. Зараз в клубі всього 10 клієнтів. Це тільки ті, хто вакцинований, а зазвичай такий час вже 40 і більше. Не йде, ми вже повідомили, що у кого немає сертифікату, у кого немає ПЛР-тесту, вони до нас не заходять. Для них вхід заборонений. Сьогодні було відновлено з чоловіком 20-30. Ми втрачаємо і клієнтів втрачаємо, заробітки втрачаємо. А от у самої працівниці клубу сертифіката не виявилося. У мене тут є зроблена вакцина, але зараз моя лікарка в відпустці, а дія не підтягується. Має бути довідка, лікарська довідка. Поліцейські розповідають, під час перевірки часто чують претензії, що їхні дії незаконні та суперечать Конституції. Дуже багато питань виникає в громадян стосовно постанови, що вона не має прямої дії на населення. Хочемо додати, що згідно статті 117 Конституції України Кабінет міністрів в своїй діяльності видає постанови та розпорядження, які є обов'язковими до виконання. Вакцинальні обмеження не торкнулися в місті хіба що громадського транспорту. Головні вимоги – масковий режим і перевезення пасажирів лише на місцях для сидіння. Та в обладміністрації розглядають інші сценарії. Обов'язкова вакцинація водіїв на внутрішньообласних маршрутах на сьогоднішній день не передбачено, це питання не стоїть, але заглядаючи наперед, ми попередили перевізників, що таке рішення може бути прийнято. Тому проводьте вакцинацію. У Рівному ковідні відділення переповнені. Пацієнтів везуть до лікарень області, де ще залишилися вільні місця. Анна Каменєва, Олексій Умицький, Микола Василюк. Подробиці телеканал «Інтер». Ажіотаж у центрах вакцинації, про які йшлося в попередньому матеріалі, це позитивний результат посилення обмежень, а от негативний наслідок – це розквіт липи. Так, на Хмельниччині травматолог змінив спеціалізацію і взявся торгувати підробними ковід-сертифікатами. Ціна питання – 5 тисяч гривень. За цю суму обіцяв ще й внести відомості про щеплення до бази даних. Збивати фейки горе лікарів допомагав посередник. Та поліція спіймала їх на гарячому. Оперативники та слідчі викрили посередника одразу після передачі коштів лікарю. За місцем роботи медичного працівника правоохоронці, окрім 5 тисяч гривень, отриманих у якості хабаря, вилучили ще додатково 12 тисяч американських доларів, походження яких буде встановлюватися. Слідчі дії тривають. Влада обіцяє жорстко боротися з продавцями фейків, бо в Україні спалах захворюваності. Знову рекорд з кількості смертельних випадків від ковіду. За добу померли 734 людини, і цей показник найбільший за весь час пандемії в нашій країні. А всього нових інфікувань понад 19 тисяч, одужало удвічі менше. Найгірша ситуація в Дніпропетровській, Запорізькій, Одеській, Харківській та Херсонській областях. Водночас зростають і темпи вакцинації. Скіфське золото – це 500 безцінних артефактів із кримських музеїв мають повернути Україні. Так вирішив апеляційний суд Амстердама. Ці скарби привезли на виставку до Нідерландів ще до анексії півострова. Відтоді тривала суперечка, куди ж повертати золото – в Крим чи до Києва. І ось нині суд постановив, що до Києва. Більше деталей Олени Абрамович. Артефакти із золота, церемоніальний шолом, коштовне каміння та мечі стародавніх греків і скіфів часів Херсонеса та Сарматського періоду. Виставка «Крим. Золото і таємниці Чорного моря» приїхала в Нідерланди в лютому 2014-го. Півроку художні цінності розглядали відвідувачі музею Алларда Пірсона. Потім 5000 експонатів запакували і відправили в підвал закладу, доки суд не вирішить, кому їх повертати. Апеляційний суд постановив, що права української держави, засновані на законі про музеї, мають перевагу. На підставі положення українського законодавства музей Алларда Пірсона більше не зобов'язаний повертати предмети до кримських музеїв. Сторони мають право подати апеляцію до Верховного суду Нідерландів. Це рішення апеляційного суду Амстердама підтвердило іншу виграну Києвом справу. Ще у грудні 2016-го нідерландські суди зобов'язали відвести всі 5000 артефактів до столиці. Організаторка виставки, представниця кримських музеїв, тоді розплакалася. Навіщо чинити дії, які роблять людей дезінтегрованими? Рішення суд ухвалив на підставі Конвенції ЮНЕСКО. Згідно з нею, художні цінності мають бути повернуті суверенній державі, що надала їх для тимчасової експозиції. Тому їх передадуть Києву. Ми перемогли та домоглися справедливості. Дійсно, міжнародне право не швидке, але невідворотне. Всі російські фейки, маніпуляції та спроби ввести суд в оману зазнали краху. Українська сторона зробила чимало стратегічних кроків, аби виграти цю справу. Ще в березні 2014-го рішенням уряду експонати передали у власність Міністерства культури. Раніше вони були на балансі музею. На судах слово брала кримчанка Аміна Джапарова. Розповідала про становище кримських татар. У 2020-му українській команді вдалося домогтися відводу одного з упереджених суддів. Вдячний суду за справедливе рішення, а командам Міністерств юстиції, закордонних справ та культури за результат. Ми завжди повертаємо своє. Спочатку повернемо скіфське золото, а потім і Крим. Теперішнє рішення набуде чинності за 3 місяці, якщо Крим не подасть касації. Коли саме експонати прибудуть до Києва, поки невідомо. Я переконаний, що ми за ці коштовності будемо боротися до кінця. Зберігатись вони будуть в Україні. Очевидно, будемо вибирати місце і обговорювати з Міністерством культури. І я переконаний, що є багато місць в Україні, де достойно і надійно могли би ці коштовності зберігатись. Золото передадуть у Національний музей історії в Києві. В Мінкульті заявили, що у ньому є всі необхідні умови для збереження експозиції. Та все ж, поки скарби будуть у підвалах Амстердамського музею, не безкоштовно. Україні доведеться заплатити за інвентаризацію та зберігання щонайменше 120 000 євро. Олена Абрамович, Євген Камінський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Ще канцлер, але вже з припискою ВО. Ангела Меркель та міністри отримали від президента Німеччини свідоцтва про складання повноважень. Втім, вони і далі працюватимуть, допоки не сформують новий уряд. Тож, коли в Німеччині з'явиться новий канцлер, яким було перше засідання новообраного парламенту і чому всі депутати прийшли на нього в однакових паперових браслетах? Тетяна Логунова з Берліна розкаже. 736 депутатів, середній вік 47,5 років, 35% жінки, кожен 10-й парламентарій з мігрантським бекграундом. Один із найбільших законодавчих органів світу, новообраний німецький Бундестаг, зібрався на своє перше установче засідання. Перед входом до сесійної зали депутатам видавали паперові браслети в кольорах німецького прапора. Це означало, що політик показав довідку про вакцинацію, перенесений ковід або свіжий негативний тест на коронавірус. Пройшовши перевірку, депутати одразу взялися до роботи і обрали голову парламенту. Бундестаг очолила соціал-демократка Бербель Бас. Дякую, я з радістю від усього серця приймаю результати голосування. Ангела Меркель уперше за багато років спостерігала за засіданням із гостьової трибуни. Вона більше не депутат Бундестагу, але поки що канцлер країни. Від сьогодні з уточненням, виконуючий обов'язки. Дві години тому Ангела Меркель та її міністри зустрілися з президентом країни у палаці Бельвю. Франк Вальтер Штайнмаєр передав всім членам уряду свідоцтва про складання повноважень і за традицією попросив їх виконувати свої обов'язки до формування нового уряду. Що цікаво, відмовитися від цієї пропозиції політики не могли. Працювати на своїх посадах Меркель та її міністри будуть іще 6 тижнів. Принаймні партії, які наразі ведуть коаліційні переговори, планують врегулювати всі розбіжності і сформувати новий уряд на початку грудня. Настрій чудовий, але водночас ми усвідомлюємо відповідальність нашого головного завдання – якомога швидше провести і завершити коаліційні переговори. Наша мета амбітна – до кінця листопада підготувати коаліційну угоду, щоб ми мали змогу на сесійному тижні, що починається 6 грудня, обрати нового канцлера Німеччини. Якщо не станеться нічого сенсаційного, то до урядової коаліції, яку через партійні кольори називають світлофорною, увійдуть 3 політичні сили – соціал-демократи, ліберали та зелені. В опозицію підуть християнські демократи, ліві та ультраправі. А новим канцлером Німеччини стане ЕСДЕК Олаф Шольц. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Продавали немовлят за кордон. Столичні правоохоронці викрили схему торгівлі дітьми. Як розповіла генпрокурорка Ірина Венедіктова, організували цей незаконний бізнес громадяни України та Китаю. Схема діяла рік, дітей вивозили до Китаю під прикриттям сурогатного материнства. На тепер 5 учасників банди уже в статусі підозрюваних. Скільки вони встигли продати українських дітей, Венедіктова не уточнила. Лише зазначила, що за роки незалежності жертвами такої торгівлі стали майже 250 тисяч українців. У вересні у Львові затримано та повідомлено про підозру іноземцю, який завербував 4 дівчат для надання ними сексуальних послуг за кордоном, скориставшись їх скрутним становищем. На Дніпропетровщині затримано та повідомлено про підозру 5 особам, які утримували в трудовому рабстві 120 громадян. Наприкінці минулого тижня на Вінниччині до суду направлено обвинувальний акт стосовно громадянина Республіки Австрія та його дружини, які вербували малолітніх дівчат з метою їх експлуатації в порнобізнесі. Ми маємо дійти до визначення єдиного відповідального органу за боротьбу з торгівлею людьми в Україні. Крім того, одне з проблемних питань є неврегульованість сурогатного материнства. В Україні запрацював єдиний реєстр педофілів. Щоправда, поки що в тестовому режимі. Про це повідомляють у Міністерстві юстиції. Станом на сьогодні в реєстрі 171 особа засуджена за сексуальні злочини щодо дітей. Вочевидь, їх буде більше, бо зараз Мін'юст, прокуратура та працівники суду саме наповнюють цей перелік. Для чого взагалі потрібен такий реєстр? Насамперед, задля безпеки. Або людина, засуджена за педофілію, приміром, не могла працевлаштуватися в школу чи дитсадок. Тож доступ до нього матимуть і правоохоронці, і органи влади, і керівники навчальних та медичних закладів. Такі реєстри є і в інших країнах, зокрема у Штатах та Канаді. В Україні, нагадаю, ще 2 роки тому депутати ухвалили закон про створення такого реєстру. Билася в прямому ефірі свого інстаграму. У Харкові розгорівся скандал через знущання матері з 4-річної дитини. Поліцейські натрапили на відео, коли моніторили соцмережі. Дитину одразу забрали до лікарні на обстеження, а щодо матері склали адмінпротокол. Жінка сама виховує сина, і 1,5 роки тому його вже в неї тимчасово забирали. Тож родина перебувала під наглядом соцслужб. У ювенальній поліції кажуть, що можуть і цього разу забрати дитину на півроку. За такі дії матір можуть покарати або штрафом, або громадськими роботами. Врач осмотрел, нет, там никаких телесных повреждений практически нету, вот, поэтому просто сама по себе фотография оказалась очень жесткой. Вот. Но ребенка мы отобрали, учитывая эту ситуацию. Она не отрицает, что он ее довел до белого коленя, поэтому она так себя повела жестко. Но тем не менее мы обязаны пока что ребенка забрать. Она должна над собой работать. В українському війську втрати на Донбасі загинув армієць. Ще одного поранено, кажуть у штабі ООС, однак не уточнюють, де саме це сталося. Лише повідомляють, що стан пораненого бійця задовільний. Загалом противник 7 разів цілив із важкої зброї по наших укріпленнях, а також атакував за допомогою дрону. Потужна канонада на адмінкордоні з окупованим Кримом. Українські підрозділи нашої морської піхоти провели масштабні навчання. Відпрацьовували дії у разі вторгнення противника з моря. Головним учасником стрільб стала українська артилерія. Як це було, дивіться у матеріалі з Херсонщини. Доповідь по знищенню. Військова колона з танків і бронетранспортерів іде зачищати плацдарм. Мають знешкодити умовного ворога. За легендою, на території Херсонської області вдасться морський десант противника. І от на полігон заїжджають самохідні артилерійські установки із квітковою назвою «Гвоздика». Військові їх іще лагідно називають «саушками». Калібр снаряда – 122 міліметри. Іван – навідник артилерійської установки. Каже, техніка стрільби з «Гвоздики» – це надскладна математика. Ми стріляємо навісним пострілом, а не прямим наведенням. Ми не бачимо ціль, нас коректують наші розвідники. Тому використовується саме цей приціл для визначення кута, для визначення дальності і місця розташування цілі. Вадим мріяв про небо, а зрештою став водієм-механіком. І не звичайної машини, а важкої артилерії. Желізо, воно як, живе створіння, до нього на підход мати. Вони її відчувають до кожного сантиметра, железо. І пілот. Так же само на цій машині. Коригували вогонь САУ із допомогою безпілотників. І точність влучання, кажуть, у командуванні ЗСУ була бездоганною. Безпілотна авіація своєчасно виявила критичні та важливі цілі та передавала їх задля координації вогневого ураження. В ході виконання вогневих завдань самохідна артилерія готова до адекватних дій та перебуває у постійній бойовій готовності. Геннадій Вівденко, подробиці, телеканал «Інтер» із Херсонської області. Стрілянина в американському торговельному центрі. Двоє людей загинули. Інцидент стався в місті Бойсе, штат Айдахо. Посеред дня чоловік зайшов до ТРЦ і без попередження відкрив вогонь по відвідувачах. 5 перехожих зазнали поранень, серед них поліцейський та сам стрілець. Нападника забрали до лікарні, його особу та мотиви злочину встановлюють. Роботу торговельного центру зупинили. 1 мільйон гривень компенсації та 15 років в'язниці. У Харкові суд виніс вирок підліткові, який жорстоко вбив дівчину, з якою зустрічався. Судовий процес тривав 2 роки. 17-річний хлопець так своєї провини і не визнав, а коли давав свідчення, то насміхався. Навіть під час оголошення вироку усіх присутніх обзивав лайливими словами. Мати вбитої дівчини вироком суду залишилася задоволена, оскільки неповнолітній отримав максимальний термін покарання. У справі вбивства на свої вироки також чекають 2 правоохоронців, які приховували умисну розправу. Обох звинувачують у службовому злочині. Тонни хімікатів, ртуть, медичні відходи та ще безліч отруйних речовин. Усе це лежить просто у неба за кілька десятків кілометрів від Запоріжжя. Звалище розрослося на кілька гектарів біля річки та дачних ділянок. Місцеві кажуть, небезпечні відходи сюди звозять не 1 рік. То чому ж забили на сполох лише зараз, дізнавалися наші кореспонденти. Тут животных люди выпасали. Они их перестали выпасать здесь по одной причине, что животные начали умирать. Кілька гектарів землі суцільного смітника. Це околиці селища Комишуваха, що за 30 кілометрів від Запоріжжя. Громадський активіст Юрій Потоцький побаченим приголомшений. Каже, звалище – справжня хімічна бомба. Тобто це опасні лампи, які не можна отак от просто давить, зарывать в землю, потому что все это со сточными, кажется, воды, которые там дождь, снег, все это идет в почву. И здесь вот река Конка протекает, вот она прямо здесь внизу. Все это попадает потом в Днепр. Скільки отрути тут зібралося, ніхто не знає. А ще тут медичні відходи із запорізьких лікарень, військові ящики з невідомою рідиною, датованою 81-м роком, та сотні контейнерів з маркуванням особливо небезпечно. Це відходи, які на бочках, там просто написано, що заборонено навіть до них підходити, дихати, не то, що тут їх розташовувати. А ще страшенний сморід довкола. Бо бувало раніше вітер подує, запахи такі, що Громадські активісти з'ясували, що 2007-го цю ділянку землі віддали в оренду підприємству з утилізації отруйних відходів. Та декілька років тому фірма збанкрутіла. За її юридичною адресою в центрі Запоріжжя вже давно нікого немає, кажуть орендодавці. Ну, екологією займалися, лампочки, що вони там ще робили, списували, як підприємство організовано. А чим ще займалися, ми не знаємо. А от в обласному департаменті захисту довкілля і про підприємство, і про отруйне звалище знають. Відповідно до діючого законодавства, власник відходів, це ТОВ НВП «Запоріжпромекологія», повинна була переробити або передати зазначені відходи для утилізації іншим підприємствам. Утім, цього не зробили. За рішенням суду майно збанкрутілого підприємства розпродали. Навіть ангари і паркан розібрали. А ось хімвідходи так і залишились просто неба. Як не дивно, але чимало місцевих про небезпечне сусідство дізнались лише тепер. Але у нас же на садівничому товаристві так деякі мають, члени садівничого товариства мають скважини. До 20 метрів, до 20 метрів. Вона ж це ж все попадає у воду, це ж все ж попадає у воду, а потім ми його качаємо, ми його п'ємо. В обладміністрації запевняють, звалище ліквідують, та тільки коли не знають. А ось щодо фірми відкрили кримінальне провадження, власників розшукують. Артем Антоненко, Сергій Бордюжа, подробиці, телеканал Інтер, Запорізька область. Спалахнула просто на ходу. У Чернівцях під час руху загорілася маршрутка. Але все сталося вранці в центрі міста під вікнами обладміністрації. В салоні були водій та троє пасажирів. Помітивши вогонь, керманич зупинився та попустив людей. Ті викликали рятувальників. Полум'я надто налякало перехожих. За лічені хвилини вигорів і салон мікроавтобуса, і двигун. Чому сталася пожежа, наразі невідомо. Чекають висновків експертів. І вистав там охорону, щоб ніхто не їхав. Це просто жах. Це жах. Надя, забери! Це її машина. Її машина. У Польщі затримали українку, яка в мікроавтобусі перевозила 41 нелегала. Тепер їй загрожує до 8 років ув'язнення. Про це повідомляють польські ЗМІ. Загалом тема мігрантів для Польщі вкрай болісна. Країна посилює свої кордони з Білоруссю. Туди перекидають військових. Таке рішення ухвалили урядовці після того, як на вихідних нелегали намагалися прорватися крізь межу. Кидали в правоохоронців палиці та каміння. Двоє солдатів травмовані. Серед мігрантів помітили білоруських прикордонників у цивільному, які допомагали перерізати дріт загорожі. Крім кордону, Польща посилює і закони. Тепер нелегалів негайно депортуватимуть. Їм заборонять в'їзд до Польщі та країн Шенгену до 3 років. А ще раніше польський уряд схвалив будівництво стіни на кордоні з Білоруссю. Британія відчиняє двері для українських заробітчан. І причина цього – дефіцит робочих рук. У королівстві доходить до абсурду. На тамтешніх фермах винищують свиней. І не через хворобу, а тому, що їх нема кому правильно заколоти. В країні дефіцит м'ясників. З подробицями наша спеціальна кореспондентка із Британії Світлана Чернецька. Вони занадто розгодовані та їх надто багато. На цій фермі тисячі свиней, яких давно вже мали пустити на м'ясо. Але забивати їх просто нікому. В Британії катастрофічно не вистачає різників. Ми робимо все можливе, щоб не відбраковувати надлишок свиней. Адже це не лише фінансові втрати, а й емоційні переживання. Але забій є невідворотним. По всій країні мають забити понад 100 тисяч голів. Їх вирощували спеціально до різдвяних свят. А тепер доведеться викинути як сміття. Після Брекзиту та через пандемію ферми та бійні втратили працівників з Європи. Їм більше не вигідно приїжджати на заробітки. А громадянам інших країн для отримання візи спеціаліста необхідне знання англійської. Ми благаємо уряд пом'якшити вимоги щодо віз, особливо щодо знання англійської мови, адже м'ясникам не потрібне грамотне письмо, аби бути професіоналами своєї справи. Нам терміново потрібна допомога, інакше ми просто не виживемо. Уряд відмовився скасовувати іспит з англійської, але надав додаткові термінові візи для 800 іноземних м'ясників. Вони називаються сезонними, тобто тривалість перебування в країні лише півроку. Сезонних працівників не вистачає також на овочево-фруктових фермах та заводах країни. Це дійсно той момент, той шанс приїздити до Великобританії, попрацювати, заробити якусь копійку, для себе, для своєї сім'ї на тих чи інших фермах, і відповідно вже потім визначитися, чи я хочу емігрувати до Сполученого Королівства чи ні. Міграційні служби вже бачать сплеск охочих українців попрацювати у Великій Британії. Завдяки Брекзиту нашим співгромадянам стало набагато простіше отримувати візи як сезонних працівників, так і спеціалістів. Адже при працевлаштуванні у європейців більше немає переваг. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». За порушення у Судані країну другий день лихоманець після воєнного перевороту. Напередодні під час вуличних сутичок солдати відкрили вогонь. За різними даними загинуло приблизно 7 людей, ще 140 поранені. На вулиці Хартума вийшли ті, хто проти влади армійців. Напередодні вранці військові заарештували прем'єр-міністра та членів уряду. Кажуть, силоміць усунули владу, щоб не допустити громадянської війни. В ООН закликали негайно звільнити затриманих полонених. Кожен другий будинок в Україні досі без тепла. Таку статистику прилюднили Мінрегіонбуді. І лише дві області в країні – це Тернопільщина та Закарпаття – відзвітували про 100% запуск тепла. Та на відміну від них задніх пасе Кропивницький. У місті батареї не потеплішали навіть у бюджетних установах. У дитсадках буквально замерзають діти. Більше про ситуацію розкажуть наші кореспонденти. Позвонила воспитатель и сказала, что моего ребенка посинели губы, ее начала трусить. Оксана до дитсадка не бігла, а летіла. А коли привезла доньку до лікаря, діагноз просто приголомшив. Сказали, что переохлаждение ужасно, что дети замерзают. Не только мой ребенок, в группе 14 градусов. Это ясельки, это не только в нашем садике, это в большинстве садиков, которые на центральном отоплении. Натомість комунальному підприємстві, яке обігріває третину будинків та майже всі бюджетні установи Кропивницького, людей заспокоюють. Через добу почнемо подачу теплоносія на центральну частину міста, яку і живиться станція. А сьогодні до міста приїхав прем'єр-міністр. В програмі його робочого візиту – інспекція і цієї ТЕЦ. Керівництво підприємства одразу ж просить фінансової допомоги на модернізацію. Мовляв, обладнання застаріло, мережі зношені. Очільник уряду підтримку обіцяє, і не лише для Кропивницького. Втрати в мережах, за словами міського голови, сягають до 50%. На наступний рік закладається 2,7 мільярда з державного бюджету, і також аналогічна сума надається нашим партнерами, донорськими організаціями міжнародними. Тобто загалом понад 5,5 мільярдів на наступний рік буде закладено на заходи по енергоефективності. Гроші підуть не лише на оновлення мереж та інфраструктури теплогенеруючих підприємств, а також на утеплення домівок. В планах на наступний рік щонайменше 5 тисяч багатоквартирних будинків по всій Україні. Олена Логінова, Олена Бринза, Володимир Чернишов. Подробиці, телеканал «Інтер», Кропивницький. Школа ледь тримається купи, а уроки тривають. На Буковині діти вже 7 років навчаються в приміщенні без належних умов. Без спортивної та актової зали, кабінетів фізико, хімії та трудового навчання. Ба більше, вчителі побоюються обвалу стелі будь-якої миті. Чому ж така школа не приїхала і що кажуть в управлінні освіти, розкаже Іван Сирецький. Облуплені стіни, аварійна стеля і прогнила підлога. Такі реалії для 170 учнів школи села Великосілля. У навчальному закладі 2 корпуси. Головний ще за 2000-х капітально відремонтували, а от другий, розташований поруч, ледь тримається купи. Спортивна зала, кабінет хімії, кабінет фізики, майстерня знаходяться в будівлі, де більше як 100 років, і ця будівля в аварійному стані. Проводити уроки в старому приміщенні заборонили 7 років тому. У будь-який момент може обвалитися стеля чи провалитися підлога. Олена Васильівна вчителює в цій школі ще з початку 80-х. Свій кабінет хімії згадує ледь не зі сльозами на очах. Тут було багато цвітів, тут було багато плакатів, різні правила. Тут був витяжний шкаф, там внизу були реактиви. А ще тут проводили хімічні досліди. У новішому корпусі для цього просто немає місця. Як і для спортивної зали. Нині діти можуть займатися лише на вуличному майданчику. Коли на вулиці дощ або сніг, і діти сидять в класі за партою. От у них є шашки. Цим вони займаються на уроках фізкультури. У кабінеті фізики, крім старих приладів, величезні дірки в підлозі, а у класі трудового навчання настільки великі тріщини, що крізь них видно вулицю. Як можна урок трудового навчання провести за партою в класі? Без нічого. Тільки підручник і зошит. Це ж не трудове навчання. Батьки школярів кажуть, їхні діти заслуговують на кращі умови для навчання. Коли я вчилася в цій школі, було все. Було важко вчитися, але ми вчилися. Ми робили з фізики, лабораторні роботи, нам показували все, а зараз у дітях немає такої змоги. За словами директора, ще 4 роки тому підготували проєктно-кошторисну документацію на будівництво нового корпусу з харчоблоком. Вартість робіт – понад 20 мільйонів гривень. У селі сподівалися, що школу внесуть до програми «Велике будівництво». Та й до чиновників різних зверталися неодноразово. Усе безрезультатно. Може, вони думають, що наша школа, наша гімназія не перспективна. Але кількість учнів кожного року зростає. І ми десь через 3-4 роки у нас буде навчатись більше 200 учнів. У Чернівецькій облдержадміністрації кажуть, шкіл з такими проблемами на Буковині кілька. Тому це не є якоюсь унікальною ситуацією, на яку хтось закрив очі, але є декілька нюансів. Уже з 25 жовтня минулого року у нас є, власне, справжні господарі, це громади, які повністю несуть відповідальність за школи. І радять шукати гроші в бюджеті ОТГ, а як громада знайде, тоді обіцяють, допоможуть залучити й державну субвенцію. Іван Сирецький, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Чернівецька область. Вони рятують життя цілодобово і без вихідних. Карети швидкої допомоги щодня виїжджають на термінові виклики. Лише бригади «Київ-Медспецтрансу» за цей рік виїжджали до пацієнтів майже 500 000 разів. Роботу підприємства сьогодні проінспектував мер Києва. Наше підприємство є одним із найкращих підприємств не тільки в Україні. Воно входить, і місто Київ входить до трійки кращих міст світу, відповідає сучасним вимогам, світовим вимогам. Це не більше, ніж 10 хвилин повинна швидка доїхати. Не менше, ніж на швидких, навантаження і в їхніх колег, сімейних лікарів. Після медреформи саме вони повинні відвідувати хворих вдома та ще й мусять бути на зв'язку 24/7. А окрім тисяч пацієнтів, з якими підписані декларації, приймають ще й натовпи охочих вакцинуватися. То чи можлива ця місія, за буднями сімейного лікаря спостерігала Оксана Тупальська. У сімейного лікаря Богдана Колісника у розпал пандемії телефон не замовкає ні вдень, ні вночі. Хворі плачуть, скаржаться на симптоми ковіду, просять про консультації та шикуються у черги до кабінету. Цей лікар, він гарно виконує свою роботу, та я не можу нічого плохого про нього сказати. Дважды об'яснив мені те, що я не понял. Независимо від такий тяжкий період, уділяє всім внимание, дуже відзивчив, дуже кваліфіцирован в своїй роботі. Ну, все хорошо. З початком пандемії стало більше роботи насамперед. Раніше працювали 7 годин, 6 годин, тепер 10, може і більше. Ну, стараємося в такий важкий час більше емоційно відпочивати, відпочивати з друзями, з сім'єю, активний відпочинок, спортзал. Ну, якось стараємося заміщати ці такі важкі часи теперішні. А в цій кімнаті поруч пакують валізи до центру вакцинації. Богдан поїде за 3 кілометри від лікарні до торговельного центру. У міні-холодильниках препарати для щеплень. У нас, відповідно, на сьогодні запланована вакцина AstraZeneca, вакцина Pfizer і вакцина Коронавак. На кожного пацієнта шприц до вакцини, серветки. Сучасний мішок амбу, який дозволяє, як то кажуть, не дай Боже, подихати пацієнту до прибуття кваліфікованої швидкої допомоги реанімаційної бригади. У чергу до центру вакцинації люди вишикувалися за 2 години до відкриття. Перед уколом просять про роз'яснення медиків. За деклараціями у сімейного лікаря Богдана Колісника майже 2000 пацієнтів, а ще консультації та вакцинації. Колись за день потрібно було 12-15 людей прийняти, це за 5 годин прийому. Коли менше, тепер це 30-40, це всі люди з великого міста. У сімейній амбулаторії, аби хоч трохи спростити життя лікарям, створили гнучкий графік роботи та допомагають одне одному приймати пацієнтів. Та сподіваються, що спад захворюваності настане. Працюють майже цілодобово, ризикуючи життям за аж зовсім незахмарну зарплатню. У середньому по Україні лікар первинної ланки отримує 14-15,5 тисяч гривень на місяць. Для порівняння, помічник-консультант депутата Верховної Ради обходиться платникам податків у 44 тисячі гривень щомісяця. Оксана Тупальська, Василь Дендін, телеканал «Інтер». Відмова від вакцинації через патологічний страх уколів. До 20% жителів планети потерпають від трепанофобії, бояться робити щеплення. Як допомагають таким людям у Нідерландах, коли в центрах імунізації почнуть застосовувати метод безголкових щеплень? Тетяна Логунова розкаже. Нідерландська актриса Астрід Нейсе нарешті наважилася на курс терапії. Уже багато років жінка потерпає від трепанофобії, тобто панічно боїться голок, шприців і уколів. Це почалося в підлітковому віці. Коли я бачила шприц, або мені потрібно було зробити щеплення, я одразу хотіла втекти. Лікар, який допомагає пані Нейсе та іншим трепанофобам подолати страх, нині ледь встигає приймати пацієнтів. До Хенка Шенка звертаються люди, які хочуть вакцинуватися проти коронавірусу, але бояться уколів. Люди, яким раніше вдавалося уникати ін'єкції, нині опинилися фактично в безвиході. Цього року я працюю переважно з пацієнтами, які потребують щеплення проти ковіду. За різними даними, на трепанофобію страждають від 10 до 20% жителів планети. Один погляд на шприц викликає в них запаморочення, підвищення тиску і панічні атаки. Допомогти цим людям вирішили науковці з університету Твенте і розробили метод безголкової вакцинації. Ця технологія вкрай важлива, адже якщо ми приберемо з процесу вакцинації голку, багато людей, які бояться ін'єкцій, наважаться на щеплення. А ще такі уколи абсолютно безболісні і не залишають слідів на шкірі. Протягом мілісекунди скляний контейнер із рідиною нагрівається лазером, формується бульбашка, яка виштовхує рідину зі швидкістю 100 км за годину. І ось ви бачите, як ця рідина проникає в поверхневі шари шкіри приблизно на міліметр. Наразі цей метод проходить клінічні випробування. Вони триватимуть близько року. Якщо симптоми трепанофобії добре відомі, то причини її виникнення й досі вивчають. За словами психологів, цей страх родом із дитинства і пов'язаний із негативним досвідом проходження певних медичних процедур. А ще трепанофобія може передаватися у спадок. Принаймні більше ніж половина пацієнтів, які бояться ін'єкцій, мають родичів, які так само намагаються уникати щеплень. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Кохання понад титули та гроші. Японська принцеса Мако вийшла заміж за свого університетського хлопця зі звичайної родини. Чи були бенкети, гості та чим пожертвувала дівчина заради особистого щастя? І чому японці вийшли через весілля на протест? Дивіться далі. Одруження японської принцеси Мако – це як казка навпаки, коли принцеса стає попелюшкою і щаслива з того. Та шлях до омріяного заміжжя був не менш тернистим, ніж у казкової героїні Шарля Перо. 30-річна Мако – дочка наслідного принца Японії Акісіно, найстарша племінниця імператора Нарухіто, тож належить до японської імператорської сім'ї. Її обранець – одноліток Кейкомуро, без жодних титулів, але зі щирим серцем. Я люблю Мако. Ми живемо лише раз, і я хочу бути з коханою людиною. Молодята познайомилися під час навчання в університеті і кілька років зустрічалися. Побралися скромно, без пишної церемонії. На цих кадрах принцеса залишає батьківський дім. Нерівний шлюб для Мако означає повну втрату своїх титулів і привілеїв. Усе, що дівчина набула після заміжжя – прізвище чоловіка, разом із його непевною репутацією. Закохані планували побратися ще 2017 року, але журналісти розвідали, що матір нареченого погрузла в боргах. Начебто жінка завинила своєму колишньому $36 тисяч. Суспільна оцінка майбутнього шлюбу різко впала. Я була налякана та засмучена, коли одне єдине хибне повідомлення в пресі перетворилось на цілу фальшиву історію. Я надзвичайно вдячна тим, хто попри все, навіть у складних ситуаціях, і далі вірив у Кея. Скандал у таблоїдах навіть викликав у Мако посттравматичний стресовий розлад. У прес-службі імператорського двору не приховують. Принцесі довелося лікуватися і відтермінувати весілля. Не дивно, що подружжя відмовилося від прямого спілкування з пресою після одруження. Але в Японії про скандал не забули. У день весілля в Токіо відбулася невелика акція протесту. Сьогодні понад 100 людей вийшли на протест, бо ми хочемо розповісти правду про те, який цей шлюб проблемний. Я не хочу, щоб імператорську сім'ю втягували в ці злочини. Мако стала першою в імператорській сім'ї, хто відмовився не лише від весільної церемонії, а й від традиційного весільного посагу. А це понад $1 300 000. Ми разом почнемо нове життя. Певно, виникатимуть якісь труднощі, але в минулому вони вже були. Ми з ними впорались і долатимемо надалі. Звивати сімейне гніздечко молодятам найпевніше доведеться у США. Чоловік екс-принцеси працює адвокатом у юридичній фірмі, що базується в Нью-Йорку. Він продовжить свою юридичну практику. Вона звикатиме до життя пересічної людини і почне з оформлення першого у своєму житті паспорта. Ірина Іванова, подробиці, телеканал «Інтер». Це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Я в прямому ефірі. Побачимося завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.